33-річний житель Мінська Дмитрій Шаулякевич з 2015 року воює в Україні. Каже, коли розпочалася революція гідності в Україні, він у Москві займався будівництвом. В принципі, ми нормально заробляли. З моменту ізбієння студентів я вже два рази приїжджав на Майдан. Для нас, як білорусів, було доволі тяжело, що без міліції, без государства, тобто, що люди можуть самі організуватися. Стало зрозуміло, що вже старий мір, видіння міра, яке был до войны, до этого конфликта, то есть он уже закончил свое существование. Поэтому я бросил свою, скажем так, профессиональную деятельность в России постепенно и уже жизнь в Беларуси свою гражданскую и отправился сюда на войну. Одразу потрапив на навчальну базу полку «Азов», пригадує білорус. Із всього, що було, це ми там з друзями в воєнно-патріотичних клубах. Воєнної підготовки ніякої я не мав до того, як приїхав на війну. Тобто, від слова зовсім. Фізично було дуже тяжко, тому що там за основу було взято от, курс підготовки «Зелених беретів». У перший бій вступив на шахті «Бутівка» на Донеччині навесні 2016 року, говорить Шаулякевич. Огневий контакт був 60, 70, 80, до 80 метрів. Тобто ми через железну дорогу сиділи. Тобто там я чуть не погиб за першу неділю два рази. З весни 16-го, в принципі, я постійно в таких гарячих точках. За словами білоруса, три роки він служив у добровольчих формуваннях – Азові та Правому секторі. Після того – у механізованому підрозділі. Повномасштабне вторгнення в Україну застало його в Бельгії. Я вирішив спробувати на гражданці, уїхав в Європу. В Бельгії, як і всі в Європі, встають на роботу дуже рано. Це було в районі 6 утра. Я проснувся і дивлюся, що ракетні удари по Києву почалась повномасштабка. Дмитрій пригадує перші бої у березні 2022-го у складі добровольчих формувань. Я знайшов по старим зв'язкам групу ребята з правого сектора, і ми вже в'їхали Ірпінь, Мощун. Ми були не оформлені, ми не підписували контракти, не мобілізовувалися, нам це було неінтересно. Оружие у нас було трофейне, тобто у кого-то своє гражданське. У мене був трофейний пулемет, який зняли з розбитої російської колони. Війна швидко навчає, говорить доброволець. Проведений день під Бахмутом, ти за нього можеш навчитися більше, ніж за місяці навчання в класах. Через те, що він воює за Україну, батькам не дають спокійно жити у Білорусі, каже Дмитрій. Зараз служить в одному з інженерних підрозділів Збройних сил України. У квітні 2021-го отримав громадянство України. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.